На сьогоднішній день це розбудувати партійні осередки, підібрати відповідно професійних, патріотичних людей, які щиро сповідують ідеологію консервативної демократії. Скільки таких осередків буде по Україні? 25 в областях повні осередки, а потім буду спускатися до районів. Зараз у нас теж є в багатьох регіонах, вже є і районні осередки. Ми сподіваємося на підтримку середнього класу, і ці питання зараз вирішуємо, в тому числі і з фінансуванням. З олігархами ніколи ми нічого спільного не будемо мати. Олігархи повинні відійти із історії України. Хай вони залишаються бізнесменами, хай вони залишаються багатими людьми. Це наші люди. Але в політику вони не повинні ніяк доторкатися. Повинно закрити їм доступ до політики. Вони не можуть купувати партії. Вони не можуть впливати на політичні призначення. Тому перше завдання до нас – розбудувати осередки, зробити відповідний бюджет, причому прозорий бюджет, ми все відкриваємо, і готуватися до місцевих виборів.